Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Ромачук. І сьогодні у нас надзвичайно жива та така мила прес-конференція. Сьогодні Міжнародний день добра. І саме в цей день ми сьогодні покажемо та дамо вам можливість так зрозуміти, як можна все ж зробити добро. А саме подарувати родину та стати другом якомусь котику так чи песику. І сьогодні про це говоримо з нашими, перш за все, так, чотирилапими друзями, вусатими та вухатими. Та сьогодні в наших гостях Ольга Уманчик, голова благодійного фонду «Ми за право на життя», та Ольга Штанько, засновниця сторінки «Мурчика», група захисту котів Дніпро. Ну що ж, Ольга Уманчик, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, перш за все, цікаво про цих котиків. Кого ви сьогодні нам привезли? Этот красавчик – Цитрамон. Рассказать их историю? Так. Его сбила машина. Врачи не думали, что у него есть какой-то шанс выжить, потому что очень серьезная черепно-мозговая была. Он не вставал, он долгое время был на искусственном питании, его кормили через зонд. Было долгое лечение. Вот. Ну, через полгода, как видите, толстенький, гиперласковый, очень хороший котик. Мы пробуем найти ему семью, но, к сожалению, взрослого котика пока нет желающих взять. Почему не хочет брать дорослого котика? Наверное, большое предложение котят. Наверное, все хотят... Кто баловался? Наверное, все хотят породистых, а он не самый породистый, к сожалению. Он такой красивый, такой красунчик. Он красунчик. Может быть, благодаря вашей передаче кто-то заметит Цитрамона и Леню, и они обретут семью. Ленечка на трех лапках. Да, Ленечка на трех лапках, но это совершенно не мешает ему жить, быть нормальным, ласковым котом, таким щекастым, добрым. Вот. Его тоже сбила машина, и потом подкинули в частный сектор, во двор, к женщине, которая подкармливает животных. Ну, люди думают, что если кто-то добрый, то можно скидывать всех. У нее денег лечить не было, он месяц ходил с перебитой лапкой. Потом были две операции, мы пытались спасти, ставили спицы, остеосинтез сделали костей. Но, к сожалению, чудо не случилось, и пришлось все-таки ампутировать. Вот. Ну, он замечательно себя и так чувствует, он быстро передвигается, он любит сидеть на ручках. Ну, чесно, то навіть я не помітила, я вже дивлюся хвилин 7 на цього котика, я не помітила, що в нього будь-які є якісь вади. В приюті є котики інваліди, є пожилі, більше 10 породистих, всі дуже чекають свою сім'ю. Власне, хоче уваги, так? Джульєта. Ольга, розкажіть, хто біля вас, розкажіть історію цієї собачки. Це цуценятко Джульєта. Ми знайшли її на зупинці автобусній, верх проспекта Поля, на розі Титова. Вона лежала, вже втратила до життя будь-який інтерес, просто лежала, всі через неї переступали, за півтора метри ходили автобуси, мчали машини, всім було якось байдуже на цю собачку. Ну, слава Богу, вона залишилась, вона здорова була на той момент, ніякої віруски, нічого, на ній був нашийник. Але її ніхто не шукав. Ну, кому ж треба проблеми, да? От, її, ну, це було десь місяців три приблизно тому, влітку. Оце. Ми забрали її, стерилізували, прищепили і пристроїли на перетримку, щоб, поки ми шукаємо родину, Джульєта могла десь мешкати не в клітці, не в ветеринарній клініці, а мала би там доступ до свіжого повітря, побігати, все. І от нещодавно з'явилася ситуація, побачили, що вона якось дивно ніжки задні ставить, якось дивно. Зробили рентгенний огляд, у неї дисплазія стегна повна, тобто кістки, які тримають ноги, повністю вийшли з своїх пазух і тримаються лише на зв'язках. Так, їй зараз потрібна операція. Операція коштовна, так, там чек буде більше 10 тисяч гривень приблизно, і потім реабілітація ще. Тому ви зараз збираєте кошти так на лікування. Так, куди звертатися? Також ми розмістимо обов'язково реквізити, так, у вашій організації. Дякую. І номер телефону також ми надамо обов'язково. Я так розумію, ну, таких тварин багато, хто потребує допомоги, операції, так, лікування, уваги та перш за все любові, родини. Як багато в Дніпрі безхатьок, котиків, так, вусатих та собак.
Ну, є дані за 16-17 рік, близько 5 тисяч. Ну, я гадаю, що вони не повні і не оновлювалися. Але дуже важливо, що роботою небайдужих людей, волонтерів, волонтерів ми знаємо багато в Дніпрі, реально спільнота дуже сильна. Це поголів'я зменшується, але є несвідомі громадяни, які плодять, викидують, підкидують передмістя. Тому що у них нема доступу до дешевої стерилізації. Ну, і в голові нема доступу, і нема реального доступу до дешевої стерилізації. Єдине, що може спасти ситуацію, це якісь державні програми по стерилізації. Зараз у нас в Дніпропетровську працює КП «Зооконтроль». Вони роблять колосальну роботу, але вони займаються в основному собаками. От по собакам вони роблять просто колосальну роботу. Стерилізують, прививають, 2 тижні карантин, потім випускають обратно. Але ці собаки не розмножаються, ці собаки добрі, часто бувають во дворах, підкармлюють їх. Вот, и они не несут абсолютно никакой угрозы ни жителям, ни детям. А вот с котами сложнее. Коты ложатся в основном на плечи волонтеров, стерилизация кошек. Вот, наш фонд помогает бабушкам, неимущим. Оля занимается тем, что помогает. Очень огромное количество Оля стерилизует. Оля Штанько и Мурчики. Я вміло вити котів, які не хочуть бути впійманими. Вона отловщик от Бога, пользується кашкаловками, то есть котики, которые даже не ручные, дикі. Оля и ее помощники отлавливают, стерилизуют и через какое-то время выпускают обратно. Вот. И как бы, если бы была какая-то государственная программа бесплатной стерилизации и для котов, и для собак, хотя бы какое-то определенное количество, это очень бы спасло. Потому что одно дело дикие котики, а другое дело, когда выбрасывают приплоды домашних. Вот у меня в день, только у меня, минимум 10-15 звонков. Заберите котят, заберите щенят. Я нашел котенка, я нашел щененка, заберите котят от моей кошки. Приблудилась кошка, родила. Почему же вы не отнесли на стерилизацию? Было жалко. А сейчас, говорю, вам 6 не жалко, взрослую 5 маленьких. Деть некуда. Жалко. Також хочеться так торкнутися проблеми. Починається зима. І сезон так за міських будинків, дач закінчився. І там, як я розумію, лишається величезна кількість собак, котиків, кошенят, песиків, цуценят, і всі вони лишаються непризволяще, так? Так, совершенно вірно. Як з цією проблемою боротися? Я так розумію, тільки стерилізація. Тільки стерилізація – це да, але також, якщо б було наказання хазяїв, хотя бы минимальное, хотя бы штрафы за то, что ты взял кошку, ты уехал и ее бросил. У кошки есть чип, соседи знают, чья кошка, каким-то образом повлиять на хозяина, чтобы он либо забрал кошку, либо не брал больше никогда. Вот знаете, когда люди все время нарушают правила дорожного движения, попадают в ДТП, у них отбирают права. Вот люди есть, которые просто с проблемами психики берут кучу животных, и у волонтеров берут, и подбирают. Эти животные потом просто гибнут от голода, от болезней. Потом, если посчастливится волонтерам спасти такое, попасть к таким людям и оттуда спасти животных – это огромное счастье. Вот. Вот если таким людям просто запрещать брать что-то живое, вот просто нужна тотальная система штрафов. Но опять же, это очень сложно, это нужны какие-то контролирующие органы. Это, тем более в условиях пандемии это фантастика. Но мы все же мечтаем, думаем, как что сделать и пытаемся как-то повлиять на ситуацию. Ну, пока это все только в мыслях. Просто я сейчас вспомнила, у нас есть кошка Лапушка черненькая. Она выпала с 6-го этажа. Она не просто выпала по глупости, она бежала от, так сказать, хозяйки, потому что там хозяйка, собирательница, она собирает мусор, она собирает животных. И вот таким образом кошка спасла себе жизнь. Вот. Ей повезло, ребята увидели, картонные коробки настелили, она упала буквально им в руки. Вот этой кошке повезло. А были случаи, когда кошки, спасаясь, выпрыгивали и просто погибали. Кошки, собаки, они заложники у людей, у которых проблемы со психикой. У Дніпрі справді потужний волонтерський рух, і на вас справді все тримається, без перебільшень. Однак, як я розумію, більшість витрат – це власні кошти волонтерів.
як багато чи як мало так жертвують дніпряни на порятунок чотирилапих? Жертвують багато, але це не вирішує проблеми часто. Так. Тобто потрібні дуже... не гроші, а саме родина та любов, ну, щоб забирали, так? Так, це теж. Так, так. Ну, у нас накопичуються борги в клініках. Дякувати їм, вони вірять нам в борг і приймають тварини, не відмовляють, коли ми несемо чергове якесь важке, що треба рятувати, і все, і, ну, кредитують нас таким чином. Але ж борги накопичуються, тварин менше не стає постійно. Якщо не травма, то вірусне захворювання. Ну, все через поголів'я. Високе, ну, дуже велика кількість тварин, стільки, скільки нема добрих людей. От це проблема. Тобто нема дефіциту. От моя мрія така, мабуть, не здійснена, я не знаю, створити такий помірний дефіцит котів і собак. Ну, це можливо тільки стерилізацію. Такий дефіцит, щоб був конкурс, щоб отримували люди психічно здорові, які можуть дати належний догляд, які достатньо заробляють. Тобто беруть у тебе котика, а ти питаєш, скільки ви можете витрачати на нього на місяць? Ну, приблизно. Ну, скільки завгодно. Ну, як це скільки? Ну, це ж ви ж заробляєте певні гроші, ну, 600 гривень, 1000, скільки ви можете? Та ні, це багато. Чи брешуть відверто. Ну, тобто за 600 гривень можна дуже якісним кормом годувати, і у тварини не буде довгий час, не буде проблем з здоров'ям, з нирками, з печінкою. До речі, тут а годую, чим попало. Хочу додати, є величезна проблема російської, так, розводчики, так? Багато дуже повідомлень в інтернеті, коли так продають котів саме на продаж. І чи обманюють з віком, чи ці тваринки так йдуть інфіковані вже? З віком? Я тут хочу порівняти, власне, з волонтерами. Угу. От, я взяла котика на вихідних, і, тобто, у волонтера Олександри я кожного дня їй надсилаю звіт, фотозвіт. Я надсилаю так фотографії саме корму, так, який потрібен правильно. Вона мене чітко координує, там, на яку прививку треба так ввести в який день. Тобто відповідальність та небайдужість зовсім інша. І це про те, що ви кажете. Якби ж справді такий був дефіцит, щоб волонтери ще обирали, кому давати, кому довіряти котика. А ми обираємо. У нас є чорні списки, ми перевіряємо в Гетконтакті. А що значить чорні списки? Чорні списки – це люди, які плохо обращаються з животними, люди, які кормят котов рыбкой, что делать категорически так нельзя. Люди, у которых убегали коты, у которых несколько, вот, то есть это система, у которых сбивали животных, собак, котов, машины, и они не лечили. Кто не лечил, просто сидел неделями, смотрел, как животное умирает. Они же звонят, они все рассказывают. В 12 років. Тут, до речі, ще в клініку часто привозять котиків гарних, які хворі, там ціна питання 2000 гривень, так, наприклад, або ж через старість хочуть усипити. Я знаю, що волонтери теж так, клініки таких рятують і не усипляють. Розкажіть, будь ласка, про це. Вот сейчас у нас на лечении котик Асик. Асик шикарный кот, он то ли британец, то ли таец, голубоглазый, очень красивый. Вот на днях его принесли в клинику, принес мужчина, сказал, да, я кормил только рыбой. Да, он не может сходить в туалет несколько дней уже, а может неделю, я не знаю. Ему плохо, ему больно. Лечить его я не буду, мне некогда и денег нет. Вот просто он принес, сказал, усыпите. Асику повезло неимоверно, потому что в клинике на тот момент находились ребята со своей собакой. Вот, они как бы увидели, они, ну как, такое животное, надо пробовать, надо бороться, ну как это невозможно. Да даже если бы это был не породистый кот, все равно. Они забрали этого котика, они оплатили там день или два просто передержки, искали волонтеров, нашли меня, вот сейчас Асика спасают. У Асика есть надежда жить. С него вышло больше, чем 150 грамм, ну, я не знаю, можно ли в прямом эфире говорить или нет, мочи с кровью, с гноем. У него просто весь мочевод был как цементом заложен песком. То есть сейчас... Через рыбу, так? Да. Соли фосфора, песок, они кристаллизуются, превращаются в песок. То есть у него была интоксикация почек, вот. Лечение сложное, долгое, и, возможно, предстоит операция там своеобразная, чтобы он мог сам в туалет ходить. Вот.
Тут, власне, давайте ж агітувати людей і давайте ще раз нагадаємо, яку любов та які емоції приносять домашні тварини. У тих, хто є котики, так собачки, ті розуміють. А тих, хто ще не наважується завести, давайте звернемося. Так, Ольга, ви спочатку, потім ви, Ольга, до наших дніпрян. Котиков много не бывает. Если у вас один котик, то рано или поздно вам захочется взять второго. Причин много. Чтобы не скучно было первому, чтобы не скучно было вам, чтобы вот такого вот мурчащего счастья у вас на руках, на диване лежало, грело, мурчало, дарило позитив, заряжало позитивной энергией, чтобы вот такого счастья у вас было больше. Обращайтесь, у нас больше 100 котиков сейчас на пристройство, у нас есть маленькие, большие, породистые, непородистые, вот такие вот толстячки, вот такие вот красавчики, рыженькие, беленькие, черно-беленькие, черненькие, на любой вкус и цвет, все добрые, все ласковые, кто-то с характером, кто-то с перчинкой, все стерилизованные, все обработанные от паразитов, они ждут вас. Ольга. Так. Я запрошую вас до притулку. У нас є дійсно дуже великий вибір всіляких котів. Якщо ви боїтеся, що, можливо, це якесь прискорене рішення, чи ви, може, погарячкували, не переймайтесь, ми вас не покинемо з цією проблемою. Це не буде тільки ваша проблема. Котів ми даємо на випробувальний термін, ну, тобто там тиждень-два, щоб ви зрозуміли, да, ваша тваринка, ваша залишається, все добре. Навіть якщо пізніше якісь питання з здоров'ям пов'язані чи ще щось, ми не кидаємо своїх людей, дійсно, ми не кидаємо з цією проблемою, ми допомагаємо вирішувати, допомагаємо консультативно, допомагаємо, навіть якщо проблема фінансова така, що ви не тягнете, ми не тягнемо, ми оголошуємо збір і збираємо на порятунок, на лікування якоїсь тваринки так само, бо вони нам всі як діти, рідні. Будь ласка, запрошуємо. Я, власне, від себе додам, а насправді камера абсолютно точно не передає так того відчуття, яке наразі тут в нашому конференц-залі, тієї любові, тієї ніжності, це просто гармонія та, ну, вони справді прекрасні, дуже доглянуті, і я ще раз нагадую, всі стерилізовані, всі привиті котики. Ще раз нагадую, це благодійний фонд «Ми за право на життя». Тепер посилання ми вкажемо на прес-релізі на нашому сайті відкритого. Та це сторінка в Фейсбуці «Мурчики. Група захисту котів Дніпро». У нас в гостях була Ольга Уманчик та Ольга Штанько. Мене звати Анна Горбанчук. Все ж радимо вам знайти друга для родини, для себе та зробити у Міжнародний день добра добро.